Вітаю всіх, хто нас дивиться, хто долучається до нашого ефіру. Сьогодні наш гість із Слов'янська Петро Дуднік. Відомий, легендарний чоловік, який під час окупації Слов'янська допомагав евакуювати людей, вивозячи їх для того, щоб спасти, допомогти їм. Волонтер, пастор, батько. Восьмерих дітей. Двоє біологічних, шестеро усиновлених та прийомних. І навіть зараз, скажу по секрету тільки вам, що зараз працюємо над тим, щоб ще двох дівчаток взяти в нашу сім'ю. Просто подумали, що самі молодші дівчинці, яка в нашій сім'ї, їй 14, скоро в цьому місці буде 15, і ми подумали, що в нас ще є батьківський потенціал, і можемо подарити життя ще для когось. Тому зараз оформлюємо документи, і в кінці кінців я буду казати вже на слідуючій програмі «Батько десятерих дітей». Ну, на Західній Україні це зрозуміло, це не дивина, у вас тут багатодітні сім'ї, але для Сходу це якось вже щось є. Я радий, що можу послужити людям і дітям, і старші діти у мене вже троє женатих, і в мене є внуки, і вони приходять кожну неділю після зібрання, діда, обіймаємось. Я радий, що є така велика родина, і це взагалі щастя мати сім'ю, мати люблячу дружину, мати дітей. І відносно того, що сьогодні проходить в нашій країні, я хочу сказати, що сім'я – це взагалі дуже круто і дуже чудово. Я не знаю, як в вашій сім'ї, Можливо, ви живете так, що просто у вас є такий статус-кво, що ти мене не чіпай, я тебе не буду чіпати, бо ми вже чіпали один одного, і вже є болючі теми. Для чого це робити? Або, можливо, ви мучите когось, або вас хтось мучить. Але я хочу сказати, що сім'я, як її задумав Бог, і як Бог дав мені милість так прожити 25 років, в Біблії написано «насолоджуйся жінкою», «наслаждайся жіною юності». Це мудрий чоловік Соломон сказав. Я скажу, що це взагалі можливо, це таке є в житті, і це взагалі можливо. Якщо у вас це не так, то подумайте на те, що це взагалі можливо, то можна підтягнутися от сюди. Але якщо ви молода людина, дивитесь мене і думаєте, та, говори, воно не зовсім так, то я також хочу вам сказати, що це взагалі можливо побудувати гарну сім'ю, де ви будете насолоджуватись один одному, але вам, звичайно, це не робиться від того, що ви там захопилися кимось і сказали, вау, оце з ним, у мене все буде дуже добре. Взагалі, я ще сімейний коуч, не тренер. І це моя тема, якщо про сім'ю говорити, я два слова ще хочу сказати. Знаєте, хочу вам сказати, молодим людям, взагалі, я часто запитую, питаннями толкаю людей. І перше питання, на яке я не потребую відповіді від вас мені, але дайте відповідь самі собі. Перше питання звучить агресивно і жорстко, але це життя і потрібно відповідати на різні питання. Чи хотіли ви побудувати ваше життя так, як побудували сімейні відносини ваші батьки? Мені не потрібна ваша відповідь, ви самі собі скажіть. Якщо ваша відповідь незадовільна, то дозвольте задати вам ще одне питання. Подумайте, пройшло 20 років, і я це ж саме питання задаю вашій дитині. Як вона відповість на це? Щось потрібно робити в житті таке, щоб ваші діти могли сказати, «Да, для нас, наші батьки, це добрий приклад». Життя, є різні моменти, але взагалі добрий приклад, і ми хотіли б так побудувати. Ну і ще відносно емоцій, тому що молоді люди думають, що інколи для того, щоб побудувати гарну родину, потрібно просто, ну то, що вони кажуть, влюбитися. Потрібно влюбитися, це точно, як кажуть християни, дай і амінь. Але цього насправді, на мій погляд, мало. Я вам доведу, докажу чому. Ну, наприклад, Сергій, ким ви працюєте? Ким? Будівельник, правозахисник. Хорошо, правозахисник. Правозахисник одержує сьогодні зарплатню, 10 тисяч гривень. Це взагалі немає значення. 10 тисяч гривень.
Тепер, щоб бути правозахисником і одержувати зарплату в 10 тисяч гривень, які достатньо, щоб там за квартиру заплатити, поїсти, там може щось одітися, ви вчились 10 років в школі, 5 років в інституті, 2-3-4 роки, то що називається, повишали кваліфікацію. Досвід. Да, досвід. В цілому, в общем, цілому десь 20 років ви віддали, щоб одержувати просто 10 тисяч гривень. А тепер питання до вас. Чому ви думаєте, щоб з людиною, якою ви збираєтесь прожити 70 років слідуючи, вам просто достатньо емоцій, кохання? Цього зовсім мало. Є знання, фундамент, тобто на 10 тисяч гривень 20 років одержували знання. А для того, щоб з людиною прожити там 60-70, скільки ви збираєтесь жити разом, не знаю, ви думаєте, що вам достатньо тільки емоцій. Це неправда. Тому, якщо говорити за гарну сім'ю, потрібно сказати, що потрібні знання і як в будь-якій сфері, будівництва, правоохоронній, в кожній сфері є свої правила, є свої закони. Якщо ви відкриєте закони побудови сім'ї і будете так строїти сім'ю, як по цим законам, а ці закони є в Слові Божому. І Слово Боже також тлумачить, можуть ще якісь книги і автори, які розказують, як це, тоді це реально. А якщо ви думаєте, що просто емоції, то сорі, цього взагалі недостатньо. Тому вчіться і будуйте гарне життя разом, щоб могли сказати, як кажу я, взагалі це можливо насолоджуватися життям з жінкою. Ми хотіли сьогодні по іншій темі поговорити. Про сім'ю. Про сім'ю, ну добре. Скільки років ви в шлюбі? 22 травня цього року було рівно 25 років, як ми в шлюбі. Я навіть білборд у своєму місті поставив. 25 років щасливого супружнього життя, бо вінчалися в церкві Добра Звістка. Взагалі люди, які вінчаються в церкві, в них набагато більше шансів прожити гарне подружнє життя, тому що є таке поняття, як Божє благословіння. І в церкві взагалі ще й учать цим законам, про які я говорив. Я сам в своїй церкві вчу молодих людей, вчу взагалі людей. Молодих, не молодих, мені все рівно, але якщо люди збираються вийти заміж або женитись, то я кажу, вам потрібно пройти курси дошлюбної підготовки, щоб я був чесний, коли я на вас положу руки, буду благословляти, то я буду знати, що мінімум знань, які вам потрібні, ви маєте. Тому, от, як це українською, вдохновляю. Надихаю. Надихаю мотивую. Вас вчитися. Підбадьорюю. Підбадьорюю, так. Да. І це взагалі можливо. Ваш фундамент особисто-сімейного щастя. Ну, з чого він? Якщо сказати, що сім'я – це будинок, так? Дозвольте, я як пастор взагалі проповідую, то одну хвилинку проповіді. Ісус одного разу розказав про два будинки. І він сказав, як колега-будівник, два будинки стоять з одного ж того матеріалу, зовсім однаково, один і той же розмір, вся криша, все з одного і того. І так сталося, що там вітер повів, річка розлилася, і там вода пішла, і один будиночок бу-бух сплив, а інший остався. Угадайте, що трьох раз, чому один поплив, а другий остався. Чому? Ну, ладно, Сергій, скажи, чому? Фундамент. Різниця дуже проста. В цьому будинку він просто стояв, тому і поплив. А в цього будинку був фундамент, те, що не видно. І тому він остався. І питання, якщо говорити за сім'ю, то з чого стоїть цей фундамент? Я називаю, як фундамент є чотири сторони, чотири блока. Тобто в мене є чотири блока фундамента побудови гарної сімейного будинку. Перший фундаментальний блок, я його називаю Слово від Бога, або ж, якщо ви людина віруюча, то ви повинні самі собі дати відповідь, чи Бог за ваше подружжя, чи проти. І ця відповідь не мені потрібна, це відповідь вам. Я скажу чому, тому що коли одного разу, а це буде обов'язково, повіє сильний вітер і подує, то емоції кудись зникнуть, добрі емоції. І потрібно буде на щось опертися, щоб сказати, і вам потрібно тоді опертися і сказати,
Да, Бог за наше подружжя, ми це не розуміємо зараз, і в нас зовсім інші емоції, не любячі емоції, а, наприклад, емоції там роздратування і так далі. Але тому, що Бог, він краще бачить, він бачить наперед, і тому він за нашу сім'ю. Ми зараз не розуміємо, але ми зрозуміємо потім. І це вас, цей фундамент задержа вашу сім'ю. Або іще, якщо ви людина не зовсім віруюча, не зовсім воцерковлена, але все ж таки, якщо ви колись сказали своїй дружині, я обіцяю тобі любити тебе в добрий час і в недобрий час, коли зі мною все гаразд, і з тобою все гаразд, і навіть тоді, коли ти хворієш, я обіцяю тобі вірність і любов, то ці слова – це не просто свадібна болтовня. Ці слова ви сказали перед Богом, перед людьми і своїй дружині. Вони мають вагу. Дережіться цих слів. Оце, це є перший фундаментальний блок. Другий фундаментальний блок – це взагалі любов. Але любов – це емоції, це багато емоцій, це гарні слова, це все до любові. Але я хочу сказати про любов ось ще як. А Біблія любов називає чотирма словами. Ну, одне з определеній любві написано так, що любов не шукає свого. Це знаєте як? Це просто, скажу, з вами ще зараз тренінг Сергій проведемо, і ви зараз, хто бачить нас, зробіть отак, прижміть руки до грудей, прижміть руки. І скажи, любов це? Від себе другого, від іншому. Себе. Іншому. Любов – це від мене тобі. Оце є любов. А егоїзм – це від тебе до мене. Ще раз. Любов – це від мене тобі. А егоїзм – це від тебе мені. В подружньому житті це іде і туди, і нормально, це якщо ти даєш, і тобі дають. Але якщо в твоєму житті все тільки мені, мені і більше, то що ти кормиш? Ти кормиш егоїзм. Це зрозуміло, що сім'я розпадається. А якщо ти віддаєш від себе іншому, то ти вскармлюєш любов, кохання, то сім'я буде крепчити. Це дуже просто. Ну і останнє до цього другого. На секунду закрити очі, подумайте, як пройшов ваш день, і дайте мені відповідь, чого було сьогодні більше? Від мене тобі чи від тебе мені? Якщо було більше від тебе мені, то це проблема в вашій сім'ї. Але якщо було багато оцього від мене тобі, то все нормально, ви віддаєте любові, і ваша сім'я укріпляється. Це другий фундаментальний блок. Третій фундаментальний блок для це принцип. Зараз я розказую оце те, що я казав за ці закони. Третій фундаментальний блок, я його називаю, це принцип світла. Написано, що Бог є світло, в ньому немає тьми. Ось тому й потрібно читати Біблію, щоб розуміти принципи. Біблія – це не літературний роман. Якщо ти почнеш читати його ось так, то ти, звісно, ти нічого не зрозумієш. Але якщо ти будеш читати як Слово Боже, дивитися, які принципи для тебе можуть зараз працювати, то ти побачиш них. Тому, наприклад, Йоанн пише, що Бог є світло, в ньому немає тьми. Ти думаєш, як це до сім'ї? А це дуже просто. Коли людина ображається і не договарює чомусь, він заходить в стан пітьми. Ну, він заходить, тому що він ображається, він думає, він не розказує це. А чим більше пітьми, знаєте, в темному болоті, там оці біси водяться і таке інше, там він надумує собі щось, і щось, і щось, і щось, і потім це велика проблема. Так от, третій принцип – це принцип світла. Це що значить? Біблія каже ще одну фразу. І звучить вона так. Сонце хай не заходить, коли ви гніваєтесь. На мові, на російській мові, ладно. Звучить так. Сонце да не заходить в гніві вашому. Це що значить? Це значить, що зрозуміло, є якісь емоції, наприклад, гнів є, і так далі. І це не значить, що прямо зараз давай кидайся на шию і цілуйся. Але дай там годину, дві, три. І потім тобі обов'язково потрібно проговорити. Тому що зцілення приходить, коли ти приходиш в світло. Що таке приходить світло? Приходить світло – це проговорити, винести на світло. Один з принципів зцілення, яка знову розказується книга, така товста книга, Біблія називається. Принцип зцілення,
він не тільки в шаманських ділах, які деякі ці святі люди роблять, вау, вау, аура, я помолюсь за вас. В цьому також є, але більше в принципі зцілення. І ось як він звучить. Там написано, «Исповедуйтесь друг перед другом, чтобы исцелиться». Исповедуватися, я не знаю, як на українському. Сповідуйте. А, сповідуйте. Сповідуватися – це принести наверх, це проговорити. Було ж в вашому житті, ви там мамі позвонили, розказали і кажете, ух, легше стало. То я про це кажу, якщо ви своєму чоловікові принесли, скаже, послухай мене, і ти кажеш, що там було за свої образи. І це не обов'язково повинна бути відповідь, але якщо ти приносиш, ти вже одержуєш зцілення. Це третій фундаментальний блок. І останній до фундаментального блока – це принцип комунікації. Якщо ви не будете говорити з вашою дружиною, а дружина з чоловіком, не будете розмовляти за деталі, не будете спілкуватись, то у вас буде стояти будинок навіть на трьох цих основах, але він буде нахилений. Якщо ви хочете, щоб він стояв, то потрібно спілкуватися і робити це дуже часто. Є ще, це я розказав вам просто тільки за чотири фундаментальних принципи, а є ще те, з чого будується цей стіни, є ще криша, але це в слідуючій програмі, якщо ви люб'язно запросите. Пишіть, будь ласка, Сергію, скажіть, хочемо дослухати, з чого ж стоять ці стіни і яку роль відіграє в сімейному житті дах, і я попробую вам допомогти. Найбільше запитання, яке задають наші глядачі, або хотіли би почути відповідь на Рівненщині, на Волині, оскільки наш телепроект виходить на дві області, це що робить людям, які в сім'ї пережили зраду, сімейну зраду. Я розумію, що фундамент порушений, стіни вже тріщать, вже ось-ось люди ображені, в цьому болоті темряви один одному не можуть сказати «простить». Але в двох-трьох словах може не можна пояснити хоча б кроки, які мають зробити ці люди для того, щоб зберегти раді себе, дітей, покоління цей шлюб. Ну, по-перше, хочу сказати, що це не відповідь програми, а це потрібно розмовляти з цими людьми. По-друге, хочу сказати, а чи хочуть ці люди? Друге важливе питання – чи хочуть обидві сторони, якщо і одна, і друга сторона, незважаючи на те, що пройшло в їх житті, але все рівно вони хочуть, то там можливо допомогти. Тому що Христос, знову ця товста книга Біблія, знову принцип, одного разу Ісус Христос сказав таку фразу, нездорові мають потребу в докторі, в врачі, в лікарі, але хворі люди. До тої пори, коли людина каже, я здоровий, це ти хворий, то йому неможливо допомогти. Але якщо він каже, я хворий, да, в мене плохо, в мене так сталося в житті, допоможіть мені. Якщо є така ситуація, що вони хочуть разом, то там можна допомогти. Це друга важливий принцип. А якщо хтось з них каже, ні, то це неможливо. Ну і третє. Взагалі можливо, і я маю практику, коли відновлювались відносини. Це непростий шлях, і один з принципів, я сказав, це сповідь, коли ви промовляєте. Не тому, що вас хтось давить і хтось примушує, а ви розумієте цей принцип. Я проговорю це, я винесу на світло, як би так там мразко це не було, але я принесу це на світло і я попрошу прощення. І за цим прощенням слідує дійство. Я розумію, що це легше сказати, чим зробити, але взагалі іншого шляху, чим сповідатися, і потім за сповіддю, що вам допоміг священик або консультант простити, що значить це прощення? Це не значить забути, бо в нас нема в голові кнопки такої «діліт», забув. Ми пам'ятаємо все. Але щось потрібно з головою зробити, те, що називається прощення, щоб можливо потім відновлювати відносини. В прошлому році ми робили тут, на Західній Україні, в Карпатах, сімейні канікули. І ми зібрали 65 пар, це було 130 людей. І це люди були з усієї України, і дуже багато було з Західної України. І хто ці люди? Це люди, в яких було від 5 і більше дітей,
І часто більшість цих дітей були всиновлені. І ми захотіли цим людям послужити. Ну, зрозумійте, люди приїхали зовсім різні. Приїхали, які, наприклад, 15 років взагалі не були в відпустці. Приїхали люди інтелігентні, там, з Києва, наприклад, і приїхали десь тут з колгоспу, де взагалі, ну, тобто, дуже різношерстна маса була. І через 5 днів таких сімейних канікул, сімейні канікули були в Карпатах, і це відпочинок 50 на 50 з навчанням, в такій формі тренінговій. Така атмосфера створилася, що люди реально пережили зцілення. Ті, які, бо це вони зразу ж не кажуть, що ми приїхали в состоянні розводу. Але потім вони казали, свідкували нам, що ми приїхали деякі в цьому положенні розводу. І я потім їхав додому, і ми аналізували, а що дало цим людям зцілення. А по суті, дало зцілення, кроме там тренінгових штук, дало ось що. Ми створили таку атмосферу, з одної сторони романтичності, з іншого боку відкритості, і просто допомогли людям відкритися один перед іншим. Але екологічно відкритися, тому що можна щось сказати і потім одержати щось страшне. Але в такій атмосфері ми їм просто допомогли. І коли вони проговорювати почали, почався процес зцілення. Взагалі це можливо, і навіть таким пораненим сім'ям, я хочу сказати, що якщо у вас є бажання, то, по-перше, Бог сильний вам допомогти, і Він за сім'ю. По-друге, це реально і це можливо. І потрібно знайти консультанта або пастора, хто вас зможе провести хоча б по цим принципам, щоб в вашому житті все прийшло в норму, в біблійну норму. Друзі, дякую Петру Дудніку, який сьогодні поділився дійсно тими підвалинами, які тримають його сім'ю, його рід, його велику родину. Тому дякуємо вам, пастор, що ви прийшли на студію, засвідчили про те, що можна прожити в насназі, в благословенні більше 25 років, так, у шлюбі, говорити про це, не соромитись і допомагати ще іншим. Друзі, Господь той самий, не змінився. Він вчора, сьогодні, повіки той самий. Звертайтесь до нього, до тої книги, про яку говорив сьогодні нам Петро, щоб дійсно взяти звідти ті принципи, які благословлять і ваш шлюб. Ваш шлюб хоче Господь зцілить. Тому не опускайте ваших рук, а тримайтесь за Господа і за Його Слово. На все добре. На все добре.